Газовий аналізатор крові видає результати за 60 секунд, каже лаборант лабораторії центру СНІДу Наталія Кравець. Принцип роботи дуже простий, апарат у нас постійно включений, ми можемо робити в будь-який час. Сироватка приходить в відділення, ми її відкручуємо і набираємо шприц. Для цього пробірки нам не потрібні. І заложуємо сюди шприц і нажимаємо на старт. Газовий аналізатор крові призначений для підбирання ліків для пацієнтів з важким перебігом хвороби, розповідає завідуючий стаціонарним відділенням Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Вадим Підкалюк. Газовий аналізатор потрібен для того, щоб можна було корелювати ступінь людей, які отримують важку легеневу патологію, отримують кисневу терапію, для того, щоб підібрати певні правильні параметри насичення організму киснем. Подібний медичний прилад найновіший в області, каже завідуючий відділенням. Даний апарат є останнього покоління. Подібних апаратів в області є вони в області лікарні, в міській лікарні, але більш старішого покоління. Даний апарат сучасний і закупівельна ціна в порядку 300 тисяч гривень. За словами завідуючої лабораторії центру СНІДу Наталії Щук, з початку року лабораторією проведено 25 тисяч досліджень. Проводить загальноклінічні дослідження, імунологічні дослідження, визначення CD4 Т-лімфоцитів, біохімічний аналіз крові, загальноклінічний аналіз крові. Взагалі тестуємо, звісно, на ВІЛ-інфекцію. Реактивів і реагентів для лабораторії вистачить до кінця поточного року, говорить директор Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Хмельницької обласної ради Олександр Касендрук. Аналізатор надпотужний, в можливості робити 100-150 досліджень за зміну. Що з забезпеченням реактивами для цих приладів? Це купується за кошти НЦЗУ, безумовно. На жаль, все подорожчало, на жаль, ми будемо мати з наступного року проблеми, якщо не добавлять фінансування. Ну, цей рік поки що у нас все виконується в повному обсязі. Гуманітарна допомога частково перекриває витрати на утримання лабораторії центру СНІДу, каже Олександр Касендрук. Деякі реактиви, реагенти нам дають в якості гуманітарної допомоги. Це тести для визначення ВІЛ у вагітних. Вони забезпечуються. І деяка допомога у вигляді виробів медичного призначення – це пробірки, шприци, ланцети для забору крові. Це приблизно 10-15% від потреби. На жаль, 750 тисяч, 800 потрібно тратити власних коштів. За словами Наталії Щук, у 2020 році лабораторія провела 130 тисяч тестів, у 2021 році – 109 тисяч тестів. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.